Що говорити дійсно, за останній місяць Російська Федерація наростила кількість батальйонних тактичних груп, і це пов'язано з тим, що саме в грудні місяці почалася ротація, в грудні місяці почався новий навчальний період в Збройних силах Російської Федерації, і за рахунок перекидання батальйонних тактичних груп для проведення ротації в Ростовській області відбулося нарощування. Це батальйонні тактичні групи, які залишатимуться біля нашого кордону, і є ймовірність того, що вони дійсно можуть бути використані для більш широкомасштабної агресії. Загроза в чому? То, що якщо взяти повітряно-десантні війська, батальйонні тактичні групи майже всіх полків, дивізій в 2014-2017 роках виконували бойові завдання на нашій території. Тобто вони знають територію, вони знають тактики дій, і вони вже безпосередньо брали участь в бойових діях на нашій території. Це по-перше. По-друге, накопичення озброєння військової техніки. Загроза полягає в тому, що Російська Федерація своїм пріоритетом зробила модернізацію і нарощування саме нових зразків озброєння біля наших кордонів. Це особливо стосується бойової авіації. На сьогоднішній день кількість бойових літаків, які зараз дислокуються в Криму, наприклад, якщо говорити про Крим, то до анексії Криму на території півострова було розміщено всього-навсього 22 бойових літаки. На сьогоднішній день це 120 бойових літаків, з них новітні, які здатні уражати цілі не тільки довкола Криму, а й на території України. Це потужна зброя, це загроза, яка зростає, і та увага, яка зараз приділяється і Головним управлінням розвідки Міністерства оборони, Генеральним штабом, вона спрямована на те, щоб своєчасно виявити оці всі ознаки можливого переходу Росії до більш широкомасштабних дій.